От Марсі вже нападає на Саргана, от такого я Саргана купив, 40 гривень стоїть, і такі от у нього зуби гострі. І от Марсі навіть на нього нападає. От, так от він нападає на нього. Марсік уже навіть попробував. Я ж давав Марсіку отакого царгана, хвост, і Марсік їсть копчену. Я думала, що він буде їсти, але Марсік не хоче їсти копчену. А так царган вкусний. Отаке от відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока.